На пошті 5 старих лампочок можна поміняти на стільки ж енергозберігаючих. Хто може скористатися програмою та що для цього потрібно? 24 години у колишньому слідчому ізоляторі КДБ та листи собі у майбутнє. До річниці бою під Крутами тернопільські сумівці провели акцію «Доба». Можна зігрітися чи приготувати їжу. Члени спілки української молоді в Тернополі виготовили 2000 окопних свічок для захисників. У тернопільських відділеннях «Укрпошти» почали обмінювати лампи розжарювання на енергозберігаючі. Для цього необхідно бути старшим 18 років, мати з собою паспорт, індивідуальний податковий номер і 5 старих ламп. Поміняти лампи прийшла тернополянка Ірина Капуста. Як тільки побачила, що сьогодні вже можна обміняти, зразу побігла на «Укрпошту». Лампочок у мене залишилось небагато, якраз останні я поміняю. Це мене дуже тішить, адже за електрику я плачу приблизно 500-600 гривень. Це я вважаю достатньо, у нас в будинку немає газу, тому я так намагаюся зекономити. А який широкий цоколь, вузький? Ірина Західна за електрику платить в середньому 700-800 гривень на місяць. Розповідає, зараз старається економити електроенергію, тому переходить на світлодіодні лампи. Знаю, де можна віднести лампочки. Віднесла, це дуже гарна ініціатива. Так вона більше економить нашу електроенергію. Я думаю, що в майбутньому буду долучатися всі до цієї акції. У відділенні поштового зв'язку номер 1 черг за обміном лампочок немає. Поки ще людей багато не було, але відповідно сьогодні тільки перший день, і я думаю, на даний момент завтрашнього дня буде більше людей. Обміняти лампи можна двома способами: прийти до відділення пошти або за допомогою застосунку «Дія». Ми рекомендуємо клієнтам, в кого є така можливість, здійснювати обмін через застосунок «Дія». Це більш є зручний варіант, тому що можна безпосередньо вдома замовити лампи, дочекатися підтвердження і потім вже зайти в відділення для фактичного обміну. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі попрощалися з 26-річним Артуром Артемом Харєвим. Він загинув 20 січня на Луганщині. Артур Артем був футболістом, капітаном команди «Сміківці», каже його приятель і вболівальник футбольної команди Юрій Ліський. Приблизно 5 років він грав за нашу сміковецьку команду. Він міг в такий необхідний момент згуртувати команду. Здавалося часом, що вже програшний варіант. Але він з нього робив безпрограшний. Тобто він міг згуртувати буквально за хвилину часу. І це його було, така була ізюмінка. І тому хлопці завжди його поважали, любили, підтримували. У Домі печалі священнослужителі відправили панахиду. Далі траурна колона попрямувала до Алеї Слави Миколинецького кладовища. Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, стрільцю, помічнику гранатометника десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти військової частини А0281, солдату Харєву Артуру Артему Юрійовичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, бойові побратими та члени футбольної команди Артура Артема. Святослав Будковський дружив із ним з дитинства, розповідає Артур. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов в тероборону. В грудні потрапив на передову. На початку грудня з ним прощалися. І він казав, на мене найближчих 3 роки не розраховуй на футбол, бо я підписав контракт, вернусь, будемо грати. В нього не закрадалось ніяких думок, що він може не повернутися. Він йшов захищати Україну і він йшов, конкретно просився, добивався того, щоб його брали в штурмову групу. У мене всі спогади з ним теплі, тому що він був дуже позитивною людиною. Я кажу, я завжди міг на нього покластися, коли не подзвонив, що-небудь попросити. Я знав, що він навіть свої справи залишить, а прийде мені на допомогу. Я навіть, чесно скажу вам, тако сидів і задумався, щось якесь погане згадати, чи в нас якісь сварки, чи що. Я не мав просто що згадати, не було нічого. У загиблого залишилися батьки та молодший брат. Дуже був скритий, ми не знали взагалі, так, чим він займається, куди. Це все
він заслуговує мовчки, добивається всього мовчки, він у нас був дуже сильний, мужній, і він настоящий герой. З першого дня війни він служив. Я казала: Артурчик, може ще почекаєш, може ще. Він казав мені: мама, не починай, так вирішив. Це... А його рішення ніхто ніколи не змінював, він у нас був лідер. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. На прийом до лікаря чекає Олена Любченко з Миколаївщини. У Вишгородок жінка переїхала на початку повномасштабної війни. Розповідає, через проблеми зі здоров'ям потребує постійного лікарського нагляду. Мені треба часто їздити в лікарню, направлення тут беру на аналізи всі. Дівчата дуже уважні. Поліклініка нова, все сучасне. Приймає людей в амбулаторії помічниця сімейного лікаря Надія Боярчук. Жінка розповідає, щодня за медичною допомогою звертається від 10 до 15 людей. Наша амбулаторія обслуговує, крім Вишгородка, ще село Соколівка, Верещак, Лопушно, Корськівці. То люди звертаються. І все, що там перша допомога, яка там опіки, чи травми, чи там якісь отруєння, чи там що таке з людиною стається, роди, післяродовий період, то все ми тут на місці робимо, що там кому треба. У приміщенні амбулаторії встановили комп'ютерне обладнання для обслуговування пацієнтів, розповідає Надія Боярчук. Приходить пацієнт, опитуємо скарги, слухаємо, дивимося, що там, міряємо тиск, температуру, ну, дивлячись, чим людина прийшла. Все збираємо, потім заносимо те, всі дані, заносимо в комп'ютер, бо раніше ми писали в карточки, а тепер вже все комп'ютеризоване. Оце кардіограф, якщо комусь потрібно зробити кардіограму, то ми робимо. Тут в тому кабінеті ми і маніпуляції, от рахується маніпуляційний кабінет, ми маніпуляції в тому кабінеті робимо. І тут холодильник, то в тому холодильнику зберігається вакцина. Для доросла і дитяча ми отримуємо вакцини в Лановецькій лікарні. Віра Ферштей прийшла до амбулаторії, щоб виміряти тиск. Тут гарно все, нове. А там було старе приміщення, але там були більше врачів, приїжджали, знаєте, туди. О, то гінеколог був, хто-то тіотерапевт був. То треба брати направлення і їхати в район, в лікарню. Амбулаторія збудована за державною програмою «Доступна медицина», розповідає староста села Іван Кізюк. Сьогодні вона обслуговує майже 700 жителів цього старостинського округу. Старе приміщення, воно було менш таке, знаєте, комфортніше, бо там не було ні води підведено, ні каналізації. В цьому приміщенні вже більш сучасніше, комфортніше, більше територія, більше є кімнат для прийому. Тут є набагато просторніше, є де, як кажуть, розмістити людей, навіть може бути іденний стаціонар. Вартість проєкту – майже 8 мільйонів гривень, розповів Іван Кізюк. Майже 645 тисяч гривень на амбулаторію виділили з районного бюджету. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. На акцію «Доба до Тернополя» приїхали учасники з 4 областей України. Це Донецька, Львівська, Івано-Франківська та Тернопільська. Останні учасники доїжджають зі Львова поїздом. Серед них 17-річна Дарина Телегіна. Дівчина долучається до заходу вперше. Я очікую співпереживання, в першу чергу свого, відчути, що переживали наші герої, що вони думали в той час, як сиділи в тюрмах. Акція відбувається в музеї політв'язнів. Саме в цьому приміщенні був слідчий ізолятор КДБ. Тут є 28 камер, в яких, за підрахунками працівників музею, в різні часи могли відбувати покарання до 50 тисяч політичних в'язнів. В одній з камер відбувається відкриття акції. Більшого щастя нема для нас, як Україні служити. Для першої гутірки учасників поділили на команди. Кожна отримала листок з розповіддю про історичну подію чи постать. Зокрема, це опис бою під Крутами, розповідь про бійця Олега Юрченка, який загинув у січні цього року під Бахмутом, і розповідь про героя України, сотника УПА Мирослава Симчича, який також помер у січні цього року. Кожна команда повинна працювати ці тексти і відповісти на три питання – хто, яку ціну заплатив і за що. Про бій під Крутами розповідає перша команда. У ній Юрій Комар зі Стрия. Хлопці буквально трошки старші за нас. Вони знали, на що вони йдуть, вони знали, що могли загинути там, але вони все одно це зробили заради своєї батьківщини.
Ростислав Лущак разом з командою ознайомлювався з історією життя Мирослава Симчича. Це останній сотник УПА, який дожив до 100-річного віку. Він більше 30 років провів у в'язненні. По поверненню він дожив до незалежності, він побачив незалежну Україну. Я вважаю, що він гідно і повчально для всіх прожив своє життя. Після гутірки учасники розходяться по камерах. Зараз у нас проводиться мовчанка, година часу, на написання листів собі в майбутньому. Люди перебувають в карцерах, в яких сиділи наші політв'язні, перебувають в цій атмосфері. В одній із камер лист пише 20-річна Анна Богодіця, дівчина родом з Донецька. Вперше покинути рідний дім через війну їй довелося в 11 років. Почала з надії, що наступний рік буде кращий для всієї України, для мене особисто. Напевно, ще я додам, щоб я не здавалася. Написала листа собі у майбутній дочка військовослужбовця Анна Мельник. Привіт, ти, напевно, вже стала на рік старша. Зараз мені 17 років, знаходжуся на акції «Доба», яка називається «Ціна незалежності». Ми обговорювали героїв минулого та теперішнього, які віддали життя за свою країну. Я впевнена, що своїм прикладом вони показали майбутньому поколінню, що є по-справжньою ціною незалежності. Я, як донька військовослужбовця, можу впевнено сказати, що майбутнє нашої країни у надійних руках молоді. Цього року гасло «Доби» – «Ціна незалежності». Ми хотіли вшанувати всіх загиблих політв'язнів, упівців, тобто всіх бійців України з минулого, також теперішнього, наголосити на тому, яка їхня справа, яку вони платять за це ціну. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Ростислав Лущак приносить мішок зі свічками. Їх для спілки української молоді надають церкви Тернополя. Парафін з цих свічок дівчата та хлопці використовуватимуть, аби зробити окопні. Це перший етап у створенні свічки для бійців, каже Вікторія Сворінь. Складності в цьому етапі немає, просто обережно сминаєш руками і відділяєш віск окремо. До виготовлення окопних свічок у вільний від навчання час долучається і Максим Пушкар. За день, мені здається, що можна, якщо в великій компанії, то два мішка опрацювати. Є, наприклад, біль в руках, деколи навіть мозолі появляється, але це все на благо. Замість гніту в окопних свічках – гофрокартон. Його на смужки нарізає Ярослав Пушкар. Каже, потрібен сухий і нефарбований картон. Тут є відмітки від 1 до 8, у нас є різні банки і різні відмітки ширини. Більшість ми виробляємо від 5 до 8. Картон нам привозять з Львова наші друзі, і ми його виробляємо. Нарізаний картон складають у бляшанки. Це робить Ростислав Глущак. Спочатку ми використовували таку штуку, саморобну таку приспособу для накручування паперу. Ми його накручували і вставляли в банку, але плотніше накрученим. Потім нам поступила відповідь від хлопців з передової, що оскільки картон він горить так, він і свічка дуже коптить і видає багато диму. І ми вивчили це питання, трохи подивилися відео, поговорили з людьми трохи і почали ставити менше картону і заливати більше воску. Тоді свічка довше горить і менше коптить. Парафін, який взяли з використаних свічок, розтоплюють на вогні, а далі заливають у бляшанки. Є в нас жовтий парафін і білий. Жовтий він трохи густіший, тому він не дуже підходить для заливання самих свічок. А білий він рідший, тому ми змішуємо разом жовтий і білий, і воно виходить такої більш правильної консистенції. Бляшанки надають місцеве підприємство та військова частина, а також приносять тернополяни. За день сумівці можуть виготовити до 150 укопних свічок, розповідає булавний тернопільського осередку спілки української молоді Сергій Глущак. Ми виготовляємо свічки з осені цього року, десь з кінця вересня, коли вже сильно похолодало і мали запит від наших хлопців з передової, що потрібно такі речі, вивчали то питання. Свічка – це вже десь сьогодні виготовлено, порахували 2000-ну свічку вже. Призначення цієї свічки подвійне. Перше – це є обігрів в окопах, і друге – на ній можна розігріти собі їжу. Наші свічки горять в залежності від розміру. Менші свічки – до 5 годин горять, більші свічки горять там понад 7-8 годин. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.